Простір Київського експоцентру України перетворився на територію сучасного мистецтва. В цьому сезоні команда центру зробила акцент не на розважальну, а на культурно-просвітницьку програму. Докладніше в сюжеті. На головній алеї біля центрального входу до Національного експоцентру України розташувалися роботи 12 українських митців, яким запропонували створити тематичні артпостери про знакові локації – павільйони, ліс, яблуневий сад та фонтан. Нам було цікаво, що взагалі будь-які фонтани, вони існують і працюють тільки на протяженні якогось конкретного проміжутка, наприклад, літом або там весною, а остальне час року вони просто стоять, от такі якби фантомні пространства. И мы решили его актуализировать, активизировать и пригласить перформерку, одеть ее в наполовину выпускницу, наполовину десантницу и как-то дать ей свободу в действии. Кураторкою нового сезону стала мистецтвознавиця Євгенія Моляр. Вона розповіла, що організатори звернулися до українських художників з пропозицією знайти близькі для себе об'єкти на території виставкового комплексу і створити тематичні твори про його минуле і сучасне. Спочатку ми запросили художниць, які вже створювали роботи в просторі ВДНГ в попередні роки, а також зверталися з пропозиціями до художників і художниць, які працюють з темами культурної спадщини, з темами історії ХХ століття, вивчають архітектуру, мистецтво в публічному просторі і так далі. Загалом мистецькі роботи будуть з'являтися на експоцентрі до кінця цього літа поступово, продовжуючи та доповнюючи один одного. Наталя Макогон, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».